Оксана Савчук, у мене питання до прем'єр-міністра. Я сьогодні хочу від імені всіх депутатів-мажоритарників, які представляють Львівську, Закарпатську та Івано-Франківську області, запитати вас, пане прем'єр-міністре, дуже чітке запитання. Не буду зачіпати тему газу, тому що ми вже про це сьогодні говоримо. Але констатуємо той факт, що електрика виросла на 100%. І це означатиме, що різко зростуть тарифи саме на наших оплатах дошкільних закладів і освітніх. У мене питання до вас. Чи правда, що Міністерство енергетики планує підняти ціни шляхом підвищення прайс-кепів у Бурштинському енергоострові? І це все тоді торкнеться, власне, Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської областей, і ціни на електрику на 100% підвищаться. Прошу сказати, чи буде таке підвищення, чи планується, або прошу офіційно спростувати цю інформацію, і що ціни на підвищуватись на електрику не будуть. Дякую. Дякую за ваше питання. Отже, перше, прайс-кепи встановлює НКРКП. На сьогоднішній день верхній рівень по Україні встановлений, мені здається, 4 гривні, в Бурштинському острові 2,5 гривні. Відповідно, в цих межах коливаються ціни сьогодні в Бурштинському острові. Якщо потрібно ще якесь доповнення, прошу міністра енергетики доповнити відповідь. Доброго дня. Да, насправді абсолютно вірно. 4 гривні для денної зони і 2 гривні для нічної. І, в принципі, це повноваження НКРКП. На сьогодні немає інформації про те, що вони планують перегляд будь-яких прайс-кепів.